Проти ночі суботи шкідливо для здоров'я згадувати чорта і путінську Росію. Але оскільки ви її згадали, оскільки ми не могли від того відійти, ми запитали компетентного соціолога Олександра Шульгу, він працює в Інституті соціології Національної академії наук, зокрема про те, чим пояснити таку кричущу різницю в ставленні до Сполучених Штатів між колишніми братськими народами, російським, українським. Запитали, очевидно, не тільки про це, а про те, як українці ставляться до Сполучених Штатів, як змінилось їх ставлення, і в тому числі, ну, я не міг утриматися, ставлення до президента Барака Обами. Послухаємо Олександра Шульгу. Добрий вечір. В нашому великому дослідженні моніторингу Інституту соціології Національної академії наук України ми ставили питання, ну, яке може бути таким індикатором цього ставлення. Кого ви бачите найголовнішим союзником стратегічним для України впродовж наступних 5 років? І варіанти там були: Росія з країнами СНД, Європейський Союз та Сполучені Штати. Так от, до Майдану, якщо взяти 2012 рік, коли навіть і не пахло у нас Майданом, то цифри, ну, взагалі інші, ніж після Майдану. Тобто у нас, ну, фактично половина, порівняна більшість, були орієнтовані на Росію та країни СНД. Саме ось цей вектор вони вважали стратегічним для України. Цікаво, що до Сполучених Штатів, в якості головного союзника, і Сполучені Штати вважали менше 1%. Це оці дані, це навіть округлені, там 0,7%. Після Майдану, після анексії Криму, після такої дуже чіткої поведінки і заяв Сполучених Штатів про підтримку України, про неприпустимість дій Росії, і не лише словом, але й ділом, у нас, ну, дуже такі, я би сказав, кричущі, карколомні зміни в ставленні українців до своїх стратегічних союзників відбулися. Вже після Майдану у нас більш ніж у 2 рази менше людей бачать Росію якості, країни СНД в якості стратегічного союзника, і навпаки, вдвічі більше стало тих, хто бачить таким союзником Європейський Союз. І Сполучені Штати починають бачити в якості союзника вже 9%, тобто в 9 разів нас більше стало тих, хто побачив в США друга і союзника. Що стосується оцінки українцями президентів Сполучених Штатів, в нашому моніторингу ми ставимо це питання з кінця 90-х. Ви знаєте, фактично всі президенти Сполучених Штатів отримують, ну, скоріше, гарні оцінки, на відміну, до речі, від наших українських президентів, які отримують, якщо попросити українців оцінити діяльність президента від 1 одиниці, де одиниця це найгірша оцінка, до 10, де найкраща, відповідно, п'ятірка це десь такий порівняно нейтральна оцінка, то усі американські президенти отримують скоріше позитивну оцінку, в тому числі і Барак Обама, хоча найкращий показник у Біла Клінтона при цьому. Що стосується різного ставлення до Сполучених Штатів. Ну, дивіться, якщо ми будемо, якщо у нас включать Кісельов ТВ, Соловйов ТВ і інші російські канали, якщо, я думаю, якщо хоча б місяць ми подивимося на них, то, я думаю, в наступному дослідженні у нас будуть зовсім інші цифри, тому що, ну, знаєте, до журналістики це не має жодного відношення, а лише така ненависть і ворожнеча. Тому я думаю, тут жодних несподіванок в баченні Сполучених Штатів, сприйнятті Сполучених Штатів немає.